Всім привіт! От наша ранкова поїздка до коней. Трохи падав дощ вночі, так що машини не було ще їхати. Ще їдемо, кинемо трохи люцерки коням додому. І дві новинки маємо там. Ні, воду, я вже знімав кобилу. Так, одна новинка. Це була з голодних приїв. Відділюю. О, краса, а? Йо! Пливе. Кобила продається. Маємо таку кнопочку, якогось цікавить, можемо продати. Дай, не знімай. Вісь. Йо. Йо. Йокрас. Айма. Були до коней електропастуху. Лошиці їх пізнала. Іра за ним. Йо. Йокрас. А йо, що то крутиться? Кінь махай. Нині вже на подсобці. Треба бараболю привезти. Виорати траса, ракету і робота. Кожного року? Так, кожного року то вона. Там треба у тесті файно давати узад, вона дає чітко узад на розгрузку. Їде якийсь мусор возив? Так, чергувати мусор. То йому треба кобилу таку, щоб він... Щоб ним не ширпала. Вйо, краса, вйо. Вісь. Красу. Вісь. Красу він любить, бо вона із возом стоїть. І далі ще з возом там стоїть, вона не без команди не рушає. А, йо. Йо, малечка, йо, а. Айда, а. Йо, йо, йо. Іста, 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 іста. А, так. Красиво, трошки люцерочки. Два цих. Два проходи, так ви скусили? Два проходи. Так, до кінця. То люди нас попросили скусити, бо вже їм не треба. Що, красуня? Красуня ще на буксирі тягнула кобилу цілу дорогу. Ми зранку вигнали. Кобила не хотіла йти за возом, то краса її волочила. У нас там до горба волоком, кобила зразу передумала, що треба йти. Все, красунька. Красунька. От зараз загрузимо фіру
до церкви трохи кинемо пару грилей на вечір. Тоді я включуся знову. Треба буде якусь заставку придумати до відео. Що ні, креса, ну що? Та-та-та. Дівчинка. На-на. От загрузилися вже до церкви. Багато не кинули, так, щоб їм було потрохи на вечір, бо вдома ще є трави. Хотіли бачити коні в роботі. Отака в нас робота для коней. Привезти трави, картопля, підгорнути, максимум її виорати. Коні з Тернопільщини рідко, які в лісі мають робити, чи ні? І це вовки. І то переважно навіть ніхто не трилює в лісі. Вони всі йдуть в Тернопільщини ліс, ріжуть там метри або на кльоці. І зразу кидають на фіру, то й так везуть. Ніхто по ньому волоском не кинуть. Заїзд все є всюди, що ні? Так. Не перегружують. Пить болотів, чорнозьом, ковдовиця, коні, особливо всіх осінь, ніхто їх не чує. І до землі ще як буде з'їжджати горба красуня наша. Тут, там? Так, о. Але сюди треба буде з'їхати. З'їжджайте. Багато не кидали у церкві, бо мокро, тільки що ви з'їли. Тіста! Красою 7 минут і ми кидається, га? Та й чи холодно краса. Але тут спали. Віста є. Таку файну кобилу ніхто не хоче купити. Віо. Прийде нам всі її тримати. Будь-кому не дамо. Будь-кому, а за що-небудь. Ми продаємо будь-кому, і не за гроші. А за що-небудь продаємо декодину. Я ж казав запняти їх. Тато. Їдь дорогою. Треба ходити. А! Ну, маленький. Може, се замотала, не встигла. Встаньте. Ха-ха-ха!
Гоу. Бо треба було її зрання запняти. Так, ще козу на боксирі тягнемо. Ще. Я ж таке не робив ніколи. То перший раз таке. Але коза йде ліпше, ніж ранішня кобила, ось. Ти виходиш, підняла. Де коза? Не на туриста, не? То є село. Йо. Хрускає тройця. Приходи, дай коня дому. Хто? Хто так тихо возом? Ніхто. Іста краса, віста. Іста мама, віста, віста, віста. Бу-бу-бу-бу, байт, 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 байт. Іста не. Ай, давай. Ай, не бійсь. Вона ще рівняє з того кулина. Йо. Бійсь. От. Знімете кобилу. Ану, тату. Дайте я файно знімлю, а мені діді він дає. Така от кобила. Краса. Ну, файно дивилася на ту кобилу, цікаво було, їй десь стало на стойку. Така кобила продається. Поки що. Ми знаємо, чи жеребна, чи ні. Нам Бугуліпан втік зі стайні, от звідси. Восени. А кобила якраз вон пасла на тому болоні там далі. Він перейшов через рів. І це якраз вже була пізна осінь, кобили пасла з ушатами. Так що вона ще може й... Видимо, що живіт кобила. Вже стоїть третій день між жеребцями. І не палить. Знімлю Петрову кобилу таком мільком. Знімлю мене мільком, як будемо ще раз жеребця пускати. Пригнала таку кобилу на паровку. Кукла. Кукла? Така ваговоска. Гоу, малишка, гоу. Вона тягнеться, де її лошадкою. Такі от коні, така сьогоднішня поїздка. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі.